загружається на прийомний бункер, потім по цьому загрузочному транспортеру йде на сепаратор. Сепаратор відсортовує в основному дрібну фракцію органічних, тобто таке де щось з базару попадеться, дрібний камінь, пісок. І грузиться в той контейнер. Коли то ми сиділи, а Шура мені каже, ти знаєш, у нас буде листопад. Я кажу, боже мій, то напевно ж треба таке, хай люди побачать, хай люди почують. Тому що така сім'я, розумієте, це просто приклад. Це приклад для молоді. Багато емоцій людина не може висловити словами. Проте вона може висловити їх жестами або рухами в танці. На Дніпропетровщині продовжується боротьба із незаконними автозаправними станціями. І хоча у Дніпрі триває демонтаж таких АЗС, все ж вони продовжують з'являтися на вулицях обласного центру, неначе гриби. В місті розпочався справжній бум на відкриття саме газових станцій, які, однак, не мають жодних дозвільних документів. Порядка 80% немає документів. Тобто повністю немає ніяких документів. То есть есть заправки, которые имеют какие-то разрешительные документы, есть заправки, которые на стадии легализации своей деятельности. То есть это есть процесс. Но то, что многие заправки вообще ничего не имеют, никаких ни разрешений, это мина замедленного действия. То есть пока все хорошо и все хорошо. Если ставят на повороте или на перекрестке, там, где часто на выезде, на трассе и на прочее случаются ДТП, то, естественно, недолг тот случай, не дай Бог, що влетит какая-то машина і все, і біди не миновать. Наразі у Дніпрі з'явилось близько 30 таких АЗС. Більшість цих паливних станцій розміщується в житлових кварталах та поблизу будинків, шкіл та дитячих садочків. Проте, згідно з чинним законодавством, заправки з газовими балонами не можуть працювати на території міста. Адже через високу вибухонебезпечність сусідство з такими станціями є безпосередньою загрозою для життя та здоров'я городян. Однак, за словами фахівців, незважаючи на заборони, власники таких АЗС продовжують ігнорувати закони України. Вони либо умисно роблять вид, що не понимают, какие документы нужно. Ну, все, скажем так, прикидываются дурачками о том, что вот у нас есть документ на то, что мы можем обслуживать, допустим, там разрешение МЧС, что персонал имеет право работать, но что обслуживать этот нету. Есть такие люди. Они находятся на правом берегу, они находятся на левом берегу. То есть мы, в частности, мы провели проверку в Самарском районе. Ми провели перевірку в Соборному районі і провели перевірку в Шевченківському районі. В свою чергу юристи наголосили, що і самі дніпряни можуть допомогти владі міста у боротьбі із протизаконними автозаправними станціями. Для цього городянам варто лише звернутися на гарячу лінію міської ради в разі виявлення підозрілих АЗС. Об'єктив, 27 канал. Пляшки окремо, папір окремо. На Прикарпатті запрацювала перша лінія сортування сміття. Знаходиться вона поблизу села Рибне на полігоні, куди звозиться 1/3 всіх побутових відходів Івано-Франківщини. Вартість проекту становить 12 мільйонів гривень. Половину суми виділили з міського бюджету, іншу – з обласного. Більшість етапів процесу тут автоматизовані. Однак деякі вимагають ручної роботи. Загружається на прийомний бункер, потім по цьому загрузочному транспортеру йде на сепаратор. Сепаратор відсортовує в основному дрібну фракцію органічних, тобто таке де щось з базару попадеться, дрібний камінь, пісок і грузиться в той контейнер. І поступає на основну сортувальну кабіну. На сортувальній кабіні стоїть 8 постів зараз. Два перших пости відбирають папір, наступні – пластикові пляшки і останні – скло. На виході стрічки стоїть магніт, який відсортовує метал. А вже на кінцевому етапі повністю відсортоване сміття буде йти на продаж. Скло, пластик, папір та метал буде йти на продаж компаніям, які займаються вторинною переробкою матеріалів. Потужність установки при повній завантаженості складатиме приблизно 50 тисяч тонн сепарованих відходів за рік. Однак на підприємстві поки бракує робочих рук. Ми набрали поки що тільки одну зміну. Одна зміна складається з 15 чоловік, 9 чоловік знаходиться в сортувальній кабіні і 6 чоловік знаходиться тут. 2 на бункері, 2 на пресі і 2 на контейнера.
Поки що, я кажу, одну зміну ми будемо працювати ритмічно, але поки що через день, поки не наберемо другу зміну. Ми всіх запрошуємо до нас на роботу. На місяць працівники отримуватимуть на руки 6 тисяч гривень. Робота у три зміни. Чиновники переконують, сортувальна лінія є тільки першим кроком у вирішенні сміттєвої проблеми, яка за пріоритетністю поступається хіба що жахливим дорогам. Проблема надзвичайно важлива, і вона значно сприятиме і інвестиційні, і туристичні привабливості нашого міста. Я вже не кажу про те, що вона сприятиме тому, аби місто було красивіше, аби область була красивішою, і люди хотіли тут жити. Далі у планах спорудження сміттєпереробного заводу. Однак це питання поки на стадії обговорення, адже його хочуть розмістити на землях Міністерства оборони України. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402. Сміття, зарослі та брудна вода не заважають рівнянці Лідії щоранку купатися в озері Басівкут. Її не лякають шкідливі бактерії, якими перенасичена водойма. Запевняє, без плавання не може, бо ж це її секрет хорошого фізичного стану. Мене це здоров'я. І що б не говорило телебачення, мене не лякає. Я його не п'ю, водичку, я йду миюся зразу після нього. Але рух у воді для мене – це здоров'я. А от 69-річний Валерій щодня на пляжі займається спортом. Окрім пробіжок та віджимань, не проти й пірнути у водойму. Я кажу, зараза до зарази не пристає. А ви не боїтеся? Це не можна пити його, особливо для дітей небезпечно. Хоча там паличок вистачає. А їх там і справді чимало. Про це кажуть фахівці з лабораторного центру. Вони щотижня беруть проби води в озері Басівкут. Останні показники вражають різноманітністю вмісту бактерій. Перевищений вміст кишкової палочки в поверхневій водоймі. І йде перевищення за паразитологічними показниками, виявили в цій пробі у середині озера цисти лямблі. І виявили перевищення вміст холероподібного вібріону. Але холери він не викликає. Він може спричинити захворювання кишковими інфекціями. Через те купатися в озері Басівкут рівнянам не рекомендують. Однак це не зупиняє людей бовтатися у небезпечній водоймі, а також дозволятися дітям. До слова, саме вони найбільш вразливі до захворювань. Неподалік від малюків в озері з вудочкою в руках стоїть рівнянин Ігор. Чоловік ловить рибу на вечерю. Одного кунця ловив. А ви його їсти будете? А куди я дінусь? Хе! Так як я жарю. А ви знаєте, що тут в озері шкідливі бактерії? Ну, пускай будуть, вони що? Чоловік хизується першим виловом та каже, ніякі заборони його не зупинять рибалити. Натомість рівнянин Андрій у воду ні ногою, каже, вже й не пам'ятає, коли востаннє купався в цій водоймі. А чого мені туди лізти? Я ж не ворог своєму здоров'ю. Що, в таку грязну воду, по-моєму, сучасний світ будує гарні басейни, і можна поплавати в басейні. Популярне місце для відпочинку у Рівному – озеро Басівкут – нині користується меншим попитом. Бо щороку кількість шкідливих бактерій, які виявляють в озері, зростає. Причиною цього, ймовірно, незаконні викиди фекалій сусідніх будинків, які не мають систему каналізування. Аби вберегти себе від інфекції, фахівці лабораторії не радять купатися в озері Басівкут, а шукати чистіші водойми поблизу Рівного. Інеса Пославська, Олександр Бойко та Назар Забейда. Новини Рівного. Каждый выбирает для себя пляжный сет с учетом лично весомых факторов. У кого-то на первом плане здоровье, кому-то важен комфорт, а кто-то отталкивается от свободного времени. После первой половины дня где-то нормально. Ветерок дует, вот сейчас как прохладно. Где-то под вечер. Нормально. Мы вот в основном ходим где-то с 10:30 до часу. Сегодня у нас немножко не получилось, думали, и погода будет как-то подведет. Поэтому мы пришли где-то в 12:00. І побили на пляжі до 12:30, до 15:45. Він скупався один раз, а потім на площадці, як дитина. Саме таке комфортне время то з утра, я так з 8:00 утра, тому що така більш-менш нормальна температура і води, і воздуха. Ми поінтересувалися, наскільки залежить комфортне перебування на пляжі від температури води. Зараз не залежу за температурою на вулиці і в воді. Ну, не знаю навіть, як сказати. Говорю, на градусов 20. Кто-то купается и при нуле градусов, кому-то и 20 холодно.
Поэтому каждый родитель должен сам определять, купаться, не купаться, загорать, не загорать. Ну вот я не знаю, какая сегодня температура воды, но вот для него это было нормально, он купался и вчера так же само. И я не купалась, я жду 28 градусов, и поэтому я, как говорится, нет. А он с удовольствием. Где-то минут 20-30 могу находиться в воде, это если, в зависимости от температуры, если холодненько, то поменьше. А на пляже, ну не знаю, мне кажется, чем больше находиться на солнце, тем вреднее для здоровья. В воде я обычно минут 20-30 бываю, потом на суше. Я иду в основном после 4 часов, чтобы солнце не было так активно. И до 6 часов, до 6:30 загораю. Плавание, я считаю, это как бы естественный процесс для человека, и каждый в конечном итоге сам учится плавать. Рядом плавает и научится. Там меня папа научил плавать там с 6 лет. Учим. Я вот, как говорится, бабушка, я стала с ним ходить на море, и каждый раз вот это вот я ему то на кругу, теперь вот эти одеваем сюда рукава, чтобы он плавал. Ну, барахтается, учим, конечно, однозначно. Плаваю я с детства, где-то, наверное, лет с 9-10, а заплываю за буйки, я не заплываю, стараюсь беречь себя. Ну, вот обучали на середину пруда, там пруд у нас был в деревне. И меня выкинули. Я поплыла. Вот и все. Ну, а сейчас ребятишек, конечно, я вижу вот на пляже, родители учат, как плавать, как держать себя на воде. Это правильно. Я занимался немного плаванием где-то с лет 5. Вот, немного вот с этого возраста плаваю, а в Одессе живу 3 года, вот 3 года и плаваю в Одессе. За буйки доплываю просто, чтобы вот проверить, смогу ли я, не утону ли я. Находясь на свежем воздухе, всегда разыгрывается аппетит. Однако на солнце продукты быстро портятся. Какой набор провизии предпочитают наши респонденты сегодня, спросили мы на лонжероне. Чай. Чай я люблю. Я чай с собой беру. Нет, нет, горячий. В термосе. Заходим в бар, покупаем колу и еще берем пахлаву. Тоже вкусно. Напитки мы берем только воду. Остальное ничего. А из продуктов я могу взять ему вот сегодня клубнику взяла, ему сделала со сметаной. Вот. И палочки вот такое вот сухое или печенька, что-то такое, чтобы после купания обычно он хочу кушать вот этого, чтобы потом пообедать мог хорошо. Вот так вот. Себе ничего. Вода, вода. Без еды еда как бы не сильно нужна, а вот пить надо. Конечно, куда без этого, куда без этого. Водичку беру, сок беру, чипсики беру, ну и такого всего. На пляже обязательно нужно пить воду. Если солнце жаркое, то обязательно надо пить воду. И, безусловно, нас интересовало, какие правила поведения на побережье наши собеседники знают и чтят. Конечно, знаю. Рассказать вам? Смотрите, нельзя баловаться в море, нельзя прыгать. Нельзя быть в алкогольном опьянении. Если я с ребенком, значит, только в пределах моих глаз, и чтобы он, как говорится, был на виду. Долго в воде нельзя быть, это однозначно. Это и судороги в любой момент могут схватить. Холодная вода, не холодная. Самое главное – смотреть за детьми. Ну и за собой. Главное не заплывать за буйки. А на суше не перегреваться. Головной убор, чтобы обязательно был. Отдыхая на пляже, нужно сохранять и внимательность, обращая внимание на то, что происходит вокруг. Не перегреваться, не забывать пить воду и исключить алкоголь. А также прислушиваться к сигналам собственного самочувствия, перечисляют наши респонденты основные постулаты полезного отдыха. До редакції «Діві-4» звернулася сусідка сім'ї Крупських пані Тетяна. Розповіла, що незабаром сусіди святкуватимуть 60-ту річницю подружнього життя. І з роками їхні стосунки стали ще міцнішими та ніжнішими, каже. Тому таку пару можна ставити у приклад для наслідування. Коли-то ми сиділи, а Шура мені каже, ти знаєш, у нас буде листопад. Я кажу, боже мій. То, напевно, ж треба таке, хай люди побачать, хай люди почують, тому що така сім'я, розумієте, це просто приклад, це приклад для молоді. І в них не тільки любов, в них не тільки розуміння, в них терпіння, розумієте.
Олександр Іванович родом із Вінницької області, Катерина Тимофіївна з Чернігівської. Проте їхні долі перетнулись на танцювальному майданчику у Тернополі. Зустрічалися не довше року. У 1958-му подали заяву в РАЦ. Катерина розповідає, тоді працювала на заводі «Ватра». Про наміри свого майбутнього чоловіка не здогадувалась. Приїхав до «Ватри» на машині, де сюди, вийшла. Сіли, поїхали в ЗАГС, написали заяву. Через місяць сіли, поїхали в ЗАГС, розписалися, я її на роботу відвіз, сам поїхав по своїм ділам. Згодом у молодого подружжя з'явився первісток – донечка Тетяна. Через 9 років – син Сергій. Олександр Іванович працював далекобійником, Катерина Тимофіївна більшу частину життя присвятила вихованню дітям. Я його проважала і зустрічала. Я виховувала їх сама, фактично. Він був, знаєте, як ясне сонечко. Приїхав, поїхав, все, його нема. Я тільки чула машина, ми жили там на Крупській вулиці, на першому поверсі, почула, як машина приїхала, і так, значить, все, він приїхав. І я вже, діти вже вискакують до калітки, вже папа приїхав, ну все хорошо. Я ціную за те, що вона прилегла, жінка така, не кричить, як коли, вона більше кричить, як я. Виховую його. І змушує мене оправдовуватися. На той час Олександр Іванович забезпечував не лише свою сім'ю, а й стареньких батьків. Проте, як тоді, так і досі не забуває тішити кохану подарунками. От приходжу я додому. Він сидить і каже, ти мене будеш сварити? Я кажу, за що ж тебе сварити? Ти знаєш, витаскує мені таку коробку. Кажу, що це таке? Посуда. Скільки вона стоїть? 4 тисячі. Один із останніх подарунків – це намисто, браслет і сережки із бурштину, які теж були вручені у вигляді сюрпризу. Катерина та Олександр зізнаються, попри веселі та щасливі моменти були й такі, що змушували плакати. А саме хворе серце Катерини, через яке жінка потрапила до лікарні. Я вже стимулятором ходжу, вже мені вставили стимулятор, все, але мені дуже було погано. Я десь на 8 місяців, півтора, мабуть, я не ходила, мною качала туди-сюди. І лікарі не знали від чого. Він там мене в лікарні не виходив з лікарні. Мені, ви знаєте, вже другий раз надоїло, вже кажуть, боже, ніхто не ходить, тільки ваш чоловік ходить, і все. Він 3-4 рази на день у мене. Попри усі труднощі, пан Олександр зберіг добре почуття гумору, а Катерина Тимофіївна досі вражає усіх своїми кулінарними шедеврами. Разом виховали 2 дітей, 2 онуків і радіють маленькій правнучці Єві. То, що їх дуже люблю, це мої одні з найрідніших людей. Вони мене завжди підтримують, завжди виручають, я їм так само допомагаю. Люблять мою сім'ю, мою жінку, мою дитину. Не в усіх родинах буває, що один за одного. Так, немає часу, але коли комусь потрібна рука допомоги, то в першу чергу баба Катя і дід Шура, в першу чергу, на поміч так, летять, постійно дзвонять, телефонують. Нашу дуся обожнюють просто. У листопаді Олександр та Катерина відзначатимуть діамантове весілля – 60 років подружнього життя. Проте у тісному колі родина збереться ще швидше, адже 12 червня в Олександра Івановича день народження. З нагоди свят вітаємо сім'ю Крупських, бажаємо в добрі та злагоді зустріти ще не один ювілей. Старт міського культурно-просвітницького проєкту «Час» був успішний і багатообіцяючий. У минулі вихідні у сквері імені Богдана Хмельницького також було людно. Просто неба майстер-класами, співом, танцями, показом мод молодь презентувала свої навчальні заклади. Провести вихідні з часом буде цікаво і корисно. Команда ентузіастів з міського управління культури та туризму, до якої долучились небайдужі і креативні чернігівці, вигадують різні форми проведення дозвілля. Будь-яка творча людина і людина, яка розвивається в принципі, вона має розвиватися всестороння. Ми подбали про те, щоб тут були навчальні заклади, щоб тут були центри розвитку дитини, щоб тут були аніматори, щоб тут були, знову ж таки, танці. На часі вчитись
танцювати сальсу. Популярному у світі класичному латиноамериканському танцю організатори проєкту присвятили навіть фестиваль. Оркестр міського палацу культури «Чинігів Бенд» підготував до його відкриття спеціальну програму. Багато емоцій людина не може висловити словами, проте вона може висловити їх жестами або рухами в танці. Пробуй поворот зробити. Два, три, ча-ча-ча. Поворот. Базовий. Поворот. Є! Дивлячись на танцюючих, спали на думку слова з відомої пісні ансамблю «Пламя». Лето надо мной, как сомбреро, Куба далека, Куба рядом. Тут люди в основному приходять, вони танцювати. Тобі це більше ми, як кажуть, зона для танців, ніж для навчання робимо. Тому навчання це, як кажуть, в залі можна один-два рази, наприклад, зробити майстер-клас, тобто презентувати, що таке танці, як вони виглядають. Але тут більше ми як робимо таку дискотеку, але з соціальних саме танців. Протягом червня кожного суботнього вечора у сквері звучатиме музика. Один тиждень – це сальса-фест та вуличні танці, у яких зможуть брати участь усі бажаючі, незалежно від віку та підготовки. Другий тиждень – гратиме оркестр театру імені Тараса Шевченка. Соціальні танці, наприклад, від бальних, відрізняються тим, що партнери ніколи не танцюють завчені варіації, йде повна імпровізація. І, власне, ця імпровізація забезпечується тим, що завдача партнера – навчитися давати партнерці правильні імпульси, здача партнерки – навчитися ці імпульси щитувати, правильно на них відповідати, відповідно робити тільки те, що хоче партнер. Тобто вона може, звичайно, танцювати сама, якщо партнер її відпустить на соло. Побувавши на заходах часу, чинівці та гості міста знайдуть для себе щось цікаве. У липні та серпні до проєкту приєднаються наші поети і театри. Ось так у Чернівцях послідовники стародавньої ведичної культури, міжнародний рух свідомості Крішни зустрічали духовного лідера Бхакті Чайтаня Свані. У традиційному вбранні під звуки музичних інструментів танцювали та співали махамантру. Пізніше до них приєднався і сам гуру. Йому 66 років. Родом чоловік з Нової Зеландії. Танець – це прояв веселощів, що виходить із серця. Ця радість виходить з серця, коли людина оспівує святі імена Бога. Люди іноді можуть танцювати весь день, але зазвичай ми це робимо 1-3 рази. Його святість зізнається, щороку відвідує Західну Україну. У нього тут багато друзів. Він досить непогано розмовляє російською. Каже, кількома днями раніше відвідав фестиваль, який відбувся у Карпатах. Я був там кожен рік, я приїду на цей фестиваль. У нас є обична, може бути 500-700 чоловік, і у нас є поспівання, як сьогодні, і у нас семінарі. Гуру пояснює, сам Крішна жив на землі 5000 років тому, мав надлюдські здібності, міг всього лиш мізинцем підняти гору та тримати її так цілий тиждень. Однак найбільшим здобутком Крішни є написана книга. Книга називається «Бхагавад-гіта», в якій розповідається, що люди є вічною духовною душею. І тіла, які ми з вами маємо, вони схожі на транспортні засоби, а ми тільки їхні водії. Опісля духовний лідер провів лекцію у ведичному центрі. З візитом у Чернівцях перебуватиме 2 дні. Лілія Луленко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».